7 в Україні. Говоримо про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході російські окупанти 4 рази атакували позиції українських бійців, зокрема із забороненого Мінськими угодами озброєння. Вели вогонь також із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та протитанкових гранатометів. Під атаки ворога потрапили захисники Травневого, Луганського, Катеринівки та Богданівки. У Дніпрі в одній зі шкіл масово захворіли діти. На заняття напередодні не прийшли 500 учнів. 12 з них навіть потрапили до інфекційного відділення лікарні із симптомами гострої кишкової інфекції. Наразі фахівці Держпродспоживслужби з'ясовують причини масової недуги. Правоохоронці також розпочали розслідування, а в школі оголосили 10-денний карантин. Інформацію про масове занедуження учнів 112-ї школи Дніпра поширили батьки постраждалих дітей через Фейсбук. За попередніми підрахунками, у понад 60 школярів були схожі симптоми – блювота, слабкість, підвищена температура. В 2 часа ночи мой ребенок подрывается и рвет. И рвет всю ночь. Когда родители говорят, что дети, даже которые не питались в школе, тоже вот с такими симптомами поступили в больницу и приходят домой, и вот с ними все это происходит, тогда вот у меня вообще нету комментариев. Я не понимаю, что происходит. Напередодні школа і їдальня працювали у звичайному режимі. Медики обстежили дітей, які прийшли на уроки. А працівники Держпродспоживслужби перевірили харчоблок. Проводиться відбір зразків, проб готової продукції, змиви з обладнання харчоблоку, з кухонного посуду. Також проби зразки питної води для досліджень. На стаціонарі в інфекційному відділенні 6-ї міської лікарні нині перебувають 12 учнів школи. Діагноз при госпіталізації – гостра кишкова інфекція. Діти отримують дезінтоксикаційну, посиндромну терапію, проводяться лабораторні обстеження. Діти, що були госпіталізовані вчора, обстежені на ротавірус. Результат по даному обстеженню негативний. Остаточні висновки і результати лабораторних досліджень нададуть не раніше вівторка, тож називати захворювання харчовим отруєнням, за словами лікарів, поки що зарано. Руслан Смичук, Магда Кривов'яз, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. В Одесі ось уже 1,5 року військові воюють із місцевими комерсантами. Командування повітряних сил не може відстояти в суді територію власного аеродрому, де бізнесмени за цей час звели торговельний центр. На черговому засіданні у справі побував Андрій Анастасов. Озброєні тітушки захоплюють військову частину повітряних сил, зносять бетонний паркан, встановлюють огорожу, а військовослужбовців просто виштовхують. Це жовтень 2017-го. А ось так це виглядає все сьогодні. Бізнесмени звели поруч торговельний центр, паркан не прибрали. Хоча минулої осені суд першої інстанції зобов'язав їх звільнити територію аеродрому. Комерсанти подали апеляцію, стверджуючи, увірватися до військової частини мали право. Ні позивачі, ні третя особа не надають жодних документів, що паркан, який був демонтований, він належить саме їм. Тобто фактично не встановлена особа, чий це паркан взагалі був. Військові шоковані. Показують документи, де чітко зазначені межі аеродрому «Шкільний». Кажуть, нещодавно тут відновили злітно-посадкову смугу. Незабаром відбуватимуться навчання з країнами НАТО. Це єдиний діючий військовий аеродром на Одещині. Обща площа, яку вони незаконно використають на сьогоднішній день, це 1669 квадратних метрів. Це об'єкт, який має військове стратегічне значення для забезпечення обороноздатності не тільки міста Одеси, а й південного регіону України взагалі. Адвокат комерційної структури попросив Південно-Західний апеляційний господарський суд призначити додаткову експертизу, щоб визначити межі ділянок. І суд підтримав це клопотання. Військові переконані, це навмисне затягування процесу ще на півроку. Активісти зі свого боку обурені такою позицією державників. Таке впечатлення, що, несмотря на те, що ми знаходимося і живемо в воюючій державі, воєнні, крім самих воєнних і спільності, нікому не нужны, не інтересні. Виникає також запитання, чому саме бізнесмени так вперто захищають свій паркан у суді. Військові припускають, можливо, таким чином забудовники хочуть закріпитися на цій території для наступних маневрів. Адже, згідно з планом місцевої влади, на великій частині аеродрому «Шкільний» у майбутньому має з'явитися житловий мікрорайон. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер»,
Одеса. Чоловік, який у Києві напав на працівника адміністрації президента, оголосили підозру. Це громадянин Вірменії. Правоохоронці знайшли у нього мобільний телефон потерпілого. Як встановило слідство, підозрюваний разом зі спільником на підпитку напали на перехожого, щоб пограбувати. Постраждалий Олександр Бухатий, йому завдали кілька ударів. Згодом чоловік помер від серцевого нападу просто на вулиці. Камери спостереження зафіксували, що в північ, коли наш потерпілий йшов по вулиці Боговутівській, його переслідували двоє невідомих чоловіків, які напали на нього. Ми провели комплекс оперативно-розшукових заходів і встановили особи двох чоловіків 35-річних, які прибули в Україну з Арменії в грудні 2018 року. Докази збираються, якщо їх вина буде доказана, їм загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Кривавий напад у Новій Зеландії. Стрілянина сталася одразу в двох мечетях міста Крайстчерч. Озброєні чоловіки вдерлися до храмів і розстріляли вірян з автоматів. За повідомленнями ЗМІ загинули 27 людей. Поліція затримала чотирьох нападників, один з них – 28-річний місцевий житель. Розправу він фільмував, а перед атакою склав антиімігрантський маніфест. Ізраїль зазнав ракетного обстрілу з території сектору Гази. За інформацією військових, дві ракети впали у пустелі, минулося без жертв і руйнувань. Однак у Тель-Авіві вперше з 2014 року спрацювали сирени повітряної тривоги. Влада міста відкрила бомбосховища. За кілька годин після атаки Ізраїль завдав авіаудар у відповідь по ймовірним позиціям терористів на палестинській території. Сполучені Штати приєдналися до низки країн, які заборонили польоти Боїнгів 737 МАКС, серед них і Україна. Літаки цієї моделі не підніматимуться в небо США щонайменше кілька тижнів, доки перевірятимуть програми забезпечення на всіх лайнерах. Рішення американського президента представники корпорації Боїнг підтримали. Усі деталі Тетяни Логунової. Сполучені Штати трималися до останнього про заборону польотів Боїнгів моделі 737 МАКС. Президент Дональд Трамп вирішив повідомити особисто. Будь-який літак, який зараз перебуває в повітрі, прибуде до місця призначення і залишиться на землі, допоки не буде повідомлення про інше рішення. Пілоти поінформовані, авіакомпанії теж, і вони погоджуються з цим рішенням. Наша головна турбота – це безпека американців, безпека всіх людей. Після заяви Дональда Трампа слово взяла і корпорація «Боїнг». Представники компанії повідомили, вони переконані, що літаки надійні і безпечні. Втім, підтримують рішення президента США і рекомендують Федеральному управлінню цивільної авіації тимчасово зупинити польоти всіх машин цього типу. Йдеться про майже 400 літаків. Тим часом чорні скриньки, знайдені на місці падіння Боїнга ефіопських авіаліній, доправили до Парижа. Дані пристроїв вивчать французькі експерти агентства з розслідування повітряних катастроф. Узятися за розшифрування пропонували і німцям, але ті відмовилися, пояснивши це відсутністю необхідного досвіду роботи з літаками цієї моделі. Коли саме чорні скриньки розшифрують, поки що невідомо. Експерти ж припускають, причиною авіакатастрофи могли стати збої в роботі системи управління польотом. Мовляв, пілоти кілька разів повідомляли про нестандартну ситуацію на борту. Нібито після злету, коли машина набирала висоту, автопілот давав команду різко опустити ніс. Нагадаю, за останні півроку Боїнги моделі 737 МАКС двічі потрапляли в авіатрощі. Торік у жовтні в Індонезії зазнав авіакатастрофи літак місцевого перевізника Lion Air. Тоді загинули 189 людей. А минулої неділі в Ефіопії розбився Боїнг ефіопських авіаліній. Ця авіакатастрофа забрала життя 157 пасажирів і членів екіпажу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Забіг на Ейфелеву вежу влаштували у Парижі. У ньому взяли участь 130 легкоатлетів. Подолали понад 1500 сходів. Серед чоловіків вже вп'яте в поспіль вперше здобув поляк Пьотр Лободзінський. Він видерся на гору за 8 хвилин. У жіночому забігу перемогла австралійка Сьюзі Волшам. Вона теж уп'яте захистила титул у цьому марафоні.
Як розвиватимуться події, дивіться о 8:00. Чекатиму на вас в цій студії.